Вітаю вас, колеги. Наша лекція буде присвячена вибору альтернатив та критеріїв оцінки альтернатив політики. Що таке критерій? Критерії оцінки альтернатив. Зрозуміти це не так просто, і тому визначимо основні компоненти цього поняття критерію. В першу чергу, на що треба звертати увагу, це уявляти собі власне альтернативу. Це спосіб вирішення альтернативу політики, спосіб вирішення тієї чи іншої проблеми. Так? Наприклад, це що стосується сприяння зайнятості населення, це професійна підготовка, перепідготовка, професійна реабілітація і так далі. Так от. Нам іншого серед цих альтернатив, які я називав, які повинні сприяти зайнятості, нам потрібно знайти, яка з них краща. Так от, критерій оцінки, він походить від ознаки, так, яка властива кожній альтернативі, яке дозволяє, оця ознака дозволяє оцінити альтернативу як добру чи погану. Альтернативу, яка нам підходить, чи яка нам не підходить. Іншим моментом, на який ми звертаємо увагу, це для розуміння цього оцінного компоненту критерію, це, власне, вимога. Яким вимогам повинна відповідати та чи інша альтернатива. Для прикладу, коли ми говоримо про критерії вартості впровадження тієї чи іншої альтернативи, скільки нам буде коштувати професійна перепідготовка, скільки нам буде коштувати державна підтримка фермерських господарств і так далі. Про яку вимогу, власне, до альтернативи ми говоримо? У нас є політична вимога раціонально використовувати обмежені бюджетні кошти. Приклад іншої, ілюстрація іншого критерію оцінювання – це адекватність альтернативи, власне, тій проблемі, яку потрібно вирішити, тій суспільній проблемі, яку потрібно вирішити. Для прикладу, чи тренінги для безробітних дійсно допомагають їм знайти роботу з гідною оплатою праці? Можливо, цілком можливо, що такий інструмент, як тренінги, неадекватний. І в результаті ми отримуємо ефект негативний, оскільки ті, хто пройшли тренінги, не знайдуть роботу. Звідки беруться критерії оцінки? Ну, спочатку здається, що це складне філософське питання, але насправді все надзвичайно просто. Є три основних джерела для генерування альтернатив. Перше джерело – це, власне, самі стейкхолдери і бенефіціари політики. Ті, хто мають інтерес в політиці, ті, хто мають певне очікування щодо політики, вони вже інтуїтивно знають, яке рішення для них є прийнятне. Ну, наприклад, щодо критерію справедливості. Якщо питання справедливості є принциповим для певного суспільства, та воно може бути пов'язане з релігійною традицією, то, звичайно, ми хочемо, щоб рішення було справедливим, а значить, щоб воно не завдавало якоїсь шкоди якимось окремим групам. Критерії політичної прийнятності, наприклад. Елементарне бажання, ми хочемо, щоб з нами радилися. Ми хочемо, щоб воно було прийнятним для нас, щоб воно узгоджувалося з нашими інтересами. Ми не хочемо, як платники податків, щоб наші кошти марно витрачалися. Знову ж таки, згадуємо критерії адекватності, ресурсів і цілям. Для нас дуже важливо, щоб рішення було ефективним і адекватним. Інше джерело для генерування альтернатив – це, власне, напрацювання науки, наукових теорій, які власне, визначають правила, як ці критерії застосовувати. Ну, про такі критерії ми поговоримо пізніше. Це критерії справедливості за Паретто, Роузом, Калдера-Хіггса
і так далі. Іншим джерелом є політичні ідеології, доктрини, які є носіями тих чи інших політичних цінностей, цінності, які, ну, скажімо так, важливі для їх електорату. Для прикладу, для християнських демократів чи для консервативних партій дуже важливим є питання мінімальних бюджетних витрат. Дуже важливим є питання політичної прийнятності для сімей, для домогосподарств. Але при цьому на другий план відходять питання особистих свобод, свободи бізнесу і так далі. Навпаки, для лібералів будь-яка альтернатива, яка є неефективною, яка обмежує права і свободи підприємця, будь-які надмірні соціальні видатки є неприйнятними. І також є стандартизовані, джерелом можуть бути певні правила, норми прийняття державних рішень. Вони відображаються в регламентах, наприклад, регламент Верховної Ради, регламент Кабінету міністрів, порядок розроблення державних цільових програм, відповідний закон, де вже зазначаються, яким критеріям має відповідати те чи інше рішення. Як правило, це стосується відповідності рішення декларації про права людини, відповідність європейським нормам і так далі, і так далі. Як здійснюється сама процедура оцінки альтернатив за критеріями? В першу чергу нам потрібно визначити весь перелік альтернатив і, відповідно, весь перелік можливих критеріїв для оцінки цих альтернатив на підставі тих джерел, які ми вже визначали. Далі, необхідно уточнити, чи адекватним є цей критерій з точки зору проблеми, яку ми намагаємося вирішити. Так. Ну, наприклад, застосування критерію часу. Якщо проблема є максимально гостра, пов'язана, наприклад, з стихійними лихами, катастрофами техногенного характеру, для нас критерій часу, тобто швидкість прийняття рішення, стає надзвичайно важливим. І ми йому віддаємо йому першочергову увагу. Аналогічно з критерієм бюджетних витрат чи бюджетної забезпеченості. Тут стає на перше місце стає питання дефіциту бюджетних коштів. В умовах кризи, падіння бюджетних надходжень, ми будемо приділяти цьому критерію максимальну увагу. Дамо йому максимальний бал за 10-бальною шкалою десятку, оскільки у нас є брак коштів, але проблеми залишаються гострими і залишаються масштабними. В іншій ситуації, коли у нас економіка йде на підйом, є достатньо серйозний резерв бюджетних надходжень, і ми можемо собі дозволити якісь інновації, додаткові витрати, то, звичайно, ми будемо цьому критерію бюджетних витрат приділяти меншу увагу. І кожен критерій необхідно за участі стейкхолдерів зважити. Досить важливо, після того, як ми виявили цінності, інтереси стейкхолдерів, здійснили аналіз стейкхолдерів, і ми вже знаємо, чого вони хочуть, що для них важливо, ефективність, економія бюджетних затрат, справедливість, мінімальні ризики. Коли ми вже знаємо, маємо повний перелік, необхідно спитати у стейкхолдерів, а власне,
Який критерій є найважливішим? Як вони оцінюють ситуацію з можливостями держави вирішити цю проблему? Ну, рекомендується таке зваження робити по оціночній шкалі від 0 до 5. І ті критерії, які отримують найменшу оцінку, їх можна або не застосовувати взагалі, відкинути для того, щоб не витрачати багато зусиль на аналіз, або, зосередитися на тих критеріях, які дійсно є серйозними з точки зору стейкхолдерів. Як відбувається оцінювання альтернатив за критеріями? Як правило, складається оціночна таблиця, в якій в лівій частині цієї таблиці, в лівій колонці, викладаються за пріоритетністю критерії. В верхньому рядочку формулюються альтернативи з усіма їх ознаками. І в текстовому режимі або застосуванням, власне кажучи, оцінок від 0 до 10, від будь-якій такій шкалі суб'єктивної оцінки, ми оцінюємо, чи власне кажучи, степінь відповідності тієї чи іншої альтернативи необхідному для нас критерію. Тепер розглянемо для прикладу основні критерії, з якими працюють в аналізі політики. Перший критерій – це адекватність альтернативи наявним ресурсам та цілям політики. Адекватність розуміється в тому сенсі, що альтернатива повинна бути зосереджена на проблемі. Як ми вже згадували приклад програми зайнятості, якщо той чи інший інструмент не дає ціль забезпечення повної зайнятості, не гарантує зайнятості або підвищення заробітної плати, ця альтернатива буде неадекватною. Але ключовими аспектами застосування цього критерію є оцінка співвідношення між доступними ресурсами для вирішення проблеми і цілями. Ми повинні жертвувати, коли у нас обмежені ресурси, ми можемо жертвувати цілями. Потрібно допомогти 2 мільйонам родин. У нас немає такого ресурсу. Відповідно, нам треба змінювати ціль і допомогти 500 000, але найбіднішим, тим, хто гостро відчуває проблему бідності. І пропонується розглядати 4 типи проблем співвідношення доступності ресурсів і гнучкості цілей. Проблема першого типу. Тут ми звертаємо увагу на той момент, що наші ресурси обмежені, залишаються такими, як є. У нас не передбачається збільшення бюджетних надходжень. Тобто альтернатива не повинна бути затратною, але нам потрібно досягти більшого результату, ніж ми отримували його дотепер. Наприклад, соціальна служба, яка займається опікою осіб похилого віку. Так? Ми не можемо збільшити її фінансування, але у нас збільшилось число клієнтів соціальних служб. Відповідно, ми будемо шукати ту альтернативу, яка без надмірного навантаження, за рахунок інновацій, за рахунок залучення додаткових ресурсів від бізнесу, від громадських організацій, так от дозволить нам охопити всю нашу цільову групу, але при цьому не збільшувати бюджетні видатки.
Відповідно, буде краще та альтернатива, яка досягає більших цілей при сталих видатках. Проблема другого типу. У нас не змінилися цілі політики. Нам потрібно забезпечити виконання тих завдань, які вже стоять. Так? Тобто забезпечити, наприклад, соціальними послугами сталу соціальну групу. Так? Але нам потрібно скоротити видатки. Бюджетне надходження змінилося, бюджетне надходження скоротилося, і ми будемо шукати ту альтернативу, яка дозволить досягати чинних результатів, але при мінімальних видатках. Проблема третього типу. Ми можемо змінювати і витрати, і цілі, але нам потрібне максимально ефективне співвідношення між витратами і завданнями, які перед нами стоять. Тут потрібно робити аналіз вигід і витрат і вибирати ту альтернативу, яка дає при мінімальних затратах максимальний результат. І проблема четвертого типу, коли ми не можемо не збільшувати витрати, не змінювати цілі. Це ситуація, коли ми продовжуємо політику і нічого не змінюємо. Наступний критерій, на який варто звернути увагу, який надзвичайно важливий в аналізі політики, це відповідність альтернативи вигодам бенефіціарів, очікуванням бенефіціарів. Це інколи цей критерій, що називається чиста вигода бенефіціарія. Що він отримує в результаті всіх достатньо складних процедур постачання, прийняття рішень, постачання послуг, підготовки персоналу і так далі. Ну, тут я пропоную такий приклад. Наприклад, 100 учасників тренінгів пройшли підготовку, 100 учасників тренінгу пройшли підготовку для покращення своїх можливостей з працевлаштування. Написання резюме, вивчення трудової дисципліни, етики і так далі, і так далі. Очікується, що вони, учасники цих тренінгів, повинні працевлаштуватись і отримати заробітну плату вищу на 20% від попередньої, чи вищу від соціальної допомоги по безробіттю. Для того, щоб у них був мотив працювати, а не залишатися в статусі безробітного. Так. Оце, власне, цих 20% збільшення доходу, власне, це і є чиста вигода. Але при цьому потрібно врахувати і витрати, які понесе безробітний. Тут важливо, чи це інструмент тренінгів, так? Чи він дійсно дає цей результат, чи він впливає на збільшення доходів. Тому що цілком можливо, що сприятлива кон'юнктура ринку, прихід інвестицій і так далі допоміг би працевлаштуватися і без застосування таких тренінгів. Але при цьому учасник програми тренінгів вже поніс витрати. Він витратив свій час, і головне, що й держава понесла витрати. Тому що на час проходження тренінгів він отримав допомогу по безробіттю. Хоча в цей час він міг би вже працювати у роботодавця. Критерій ефективності. Термін надзвичайно популярний, ефективність, часто вживається, хоча ми і не задумуємося, власне кажучи, що є ефективним, що як виміряти цю ефективність. Є два простих аспекти способи вимірювання ефективності. Перший – це
продуктивність або технічна ефективність. Це співвідношення між затратами на політику, в першу чергу бюджетними затратами, матеріально-технічними, і отриманим результатом. Так от, політика може бути орієнтована, наприклад, на ми витрачаємо кошти для обслуговування певної кількості, отримання певного продукту. Це обслуговування певної кількості представників вразливих категорій населення. І чим більше, за менше кошти, чим більшу ми кількість цільової групи охопили, так? Тобто соціальний працівник прийшов до клієнта, так? І по факту надав якісь там послуги, тим продуктивнішою буде наша скажімо, наша альтернатива, наша дія. Інший підхід – це економічна ефективність, це погляд на співвідношення ресурсів і витрат саме з точки зору вигоди бенефіціара. З точки зору вигоди бенефіціара, що мається на увазі? Ми витратили кошти на програму підготовки безробітних. Ми очікували, що 1000 учасників цієї програми знайдуть роботу, але насправді ми отримали тільки одне робоче місце. Відповідно, економічна ефективність в даному випадку буде, по суті, провальна. І це буде означати, що програму потрібно закривати, так як це робиться в більшості розвинених країнах. Вона є неефективною. Ми очікували, цільовий показник був 1000, але ми отримали одне робоче місце. Та альтернатива, яка дає гарантії, обґрунтовані гарантії ефективності економічної, звичайно, буде кращою. Інший критерій – правова забезпеченість. Що тут важливо? Чи потребує альтернатива прийняття нормативно-правових чи законодавчих актів? Якщо ще тут важливий для нас критерій часу, нам потрібно швидко зняти напругу в суспільстві, наприклад, по питанню техногенних катастроф, приймати якийсь окремий закон. В такій ситуації просто немає сенсу. Це займає дуже багато часу. Достатньо ознайомитися з регламентними нормами Верховної Ради і зрозуміти, що швидше, ніж за рік, такий закон прийнятий не буде. І навіть інколи і місяця буде забагато для вирішення такої проблеми. Та альтернатива, яка не передбачає розробки додаткової нормативно-правової чи законодавчої бази, буде кращою. Але це, знову ж таки, тут треба ще враховувати критерії часу. Якщо у нас є час, якщо проблема очікується, що вона буде загострюватися, то тоді цей критерій для нас не буде суттєвим, і ми можемо ігнорувати. Дякую за увагу. Перша частина лекції завершена.